тиждень, який триває останній цьогоріч навчальний тиждень для тернопільських школярів. Щоправда, завершальним навчальним днем замість п'ятниці буде субота, 29 грудня. Традиційно цього дня замість уроків у школах відбуваються новорічні дійства. А далі – два тижні зимових канікул. Канікули починаються з 30 грудня до 14 січня. 14 січня – перший день навчання в другому семестрі 2013 році. Дошкільні навчальні заклади працюють в звичному режимі, тому батьки не повинні хвилюватися, вони будуть мати можливість дати діток в будь-який дошкільний навчальний заклад. Згідно з рекомендацією Міністерства освіти і науки України, а також обласного управління, зимові канікули мали б початись 26 грудня. Через сніопади минулого тижня навчання у школах кількох районів Тернопільщини або ж у школах окремих сіл не було. Де два дні, а де й чотири. Тому тривалість та початок зимових канікул у кожному з навчальних закладів визначатимуть самі.